Українськими танцями відкривається фестиваль «Історія UA». Вперше до заходу долучились майстри та волонтери з усієї області. Біля бібліотеки влаштували акцію «Патріотична весна». На ярмарку майстри представили близько 2000 виробів. Серед них – обереги, прикраси та картини. Традиційна – це і наша вишивка, і ганчарство, соломоплетіння, бісереплетіння, і також плетіння стрічок. Також у нас проводяться майстер-класи. До нас приєднуються 19 територій нашої області, також об'єднані територіальні громади, і майстри будуть от з 19 територій. Свої ляльки-мотанки презентує і запорізька майстриня Світлана Балуєва. Каже, до заходу готувалася довго, бо кожен виріб повинен доводити – Україна – творча держава. Оця історія України, взагалі ім'я Україна дуже актуальна. Не знаю, як кому, а для мене це дорого. Хоча, як сказати, мабуть, кажуть так, ви щира українка. Та ні, у мене батько росіян, мати болгарка, а я таки українка, бо це моя культура. Я в ній виросла. От. І показати це, молоді показати, це якраз наша справа. Минулий фестиваль «Історія UA» провели у Києві. Вже цього року він почав мандрувати державою. І перше місто, до якого завітало таке історичне свято – Запоріжжя. Насправді, із запорізькими істориками ми працюємо вже понад 2 роки. Тому, власне, в нас навіть не виникало сумніву, куди вперше поїде фестиваль – у Запоріжжя. Історія – це не наука, яка тільки у книгах, чи наука, де можна цікавитись нею в бібліотеці. Це цікава наука, яку можна подавати різноманітно, наприклад, через настільні дитячі ігри. Під час фестивалю місцеві творчі колективи влаштували концерт, виконали народні та сучасні українські пісні. А танці різних народів, які живуть на Україні, показали представники нацменшин з усієї області. Серед учасників – роми, грузини та арабська спілка. Сьогодні участвують і українські колективи, і представники національно-культурних спільностей. Сьогодні на сцені виступили і грузинське спільство, і армянське спільство. І таким образом ми сьогодні своїм, скажімо, як по-своєму образуємо, як ми вместе на запорізькій землі. Організатори впевнені, такі заходи допомагають молоді дізнатися більше про рідну землю. Далі фестиваль мандруватиме іншими містами України. Наталія Гордибакіна, Сергій Мельник, телеканал Z.